Це канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Мене звати Анастасія Федор, і з нами політолог Микола Давидюк. Пане Миколо, вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Багато подій спостерігаємо ми останні дні, і от що назвали розвідці, як вони пояснили оголошення мобілізації в Росії, про що зараз неможливо не говорити, вони назвали це війною на виснаження. Як думаєте, от почнемо з такого глобального, скільки може притягнути Путін, якщо говорити про війну на виснаження? Ну тут швидше говорити про війну в поліетиленових пакетах, і тут якраз таки заяви Збройних сил України мають надзвичайно велику рацію і силу, тому що скільки їх би сюди не приїхало, всі ляжуть. Ну от, а друга річ, я думаю, війна на виснаження завершилась. В Путіна було два етапи, це третій почався. Перший був це швидкий бліцкриг захватити всю Україну, не вийшло. Далі літо все була війна на виснаження, позиційна, не вийшло. Бо якщо говорити про війну на виснаження, то він її програв. Якщо в нього донабір, значить в ньому сил тих, з якими він вийшов. Він же до війни готувався не так, як ми, да? 24 лютого проснулися о 5 і давай воювати. Він же готував, як і кожна там підла людина, завчасно, там, за рік, я не знаю, за півтора, це повномасштабне, вивчав, шукав якихось там наводчиків, готував всі ці системи. А українці проснулися, взяли і виграли. Ну от тому насправді другий етап війну на виснаження він програв. А зараз вже почав етап внутрішнього протистояння. Як виявилось, росіяни дуже такі патріотичні, якщо сидіти на дивані і дивитись телевізор. А якщо мова починає йти, що типу, їдьте під Херсон. Ну от, а вони кажуть: ні, ми будемо удобреннями для українських кавунів. Ну от, і ніхто не хоче їхати, і росіяни злякалися, і в ним зараз уже страх вийти на площу і получити по обличчю і поїхати в автозак менший, ніж, наприклад, страх поїхати під Херсон і там померти. Тому зараз це третій етап, це вже етап внутрішнього протистояння і перше «нєт війні» за півроку, тому що до цього ж росіяни казали: ну ми боїмося, ми вне політики, політикою ми не інтересуємося. А тут одразу всі стали політичними. Як так? Дивіться, скільки політичних людей вилетіло в першу годину. Всі напрямки з Москви і з Росії по країнах, авіанапрямки по країнах без візу, всі були розкуплені. Потім черга на грузинському кордоні, там тисячі автомобілів. Це говорить про те, що дійсно ті, хто не встигли виїхати, їм, щоб захиститись і не їхати помирати в Україну, доведеться виходити проти Путіна. Тому я думаю, що це вже не гра на виснаження, це гра на внутрішнє протистояння і б на зовнішній блеф і шантаж Путіним Заходу. Ось ця фраза, яку він сказав, це «я не блефую, я можу стріляти», говорить про те, ну, з політичної мови на людську перекладається: а чому ви більше не вірите в мій блеф? У мене ж немає більше нічого запропонувати, тому вірте в цей блеф, нам же всім так це все подобалось. І тут заява Лі Страс, типу, ядерний шантаж не пройде. Трюдо, ми не віримо. Байден, тільки хоча б тактичну ядерну використаєш навіть по безлюдних територіях, ми затопимо твій флот. Тобто Путіну дали чітко відповісти. І це третій етап, і в нього входить з дуже програшних моментів. І ще одна річ. Обмін полоненими негативно повпливав всередині самої Росії на мобілізацію, і зараз буде змога заганяти тільки силою. Путін продемонстрував, що російські солдати для нього 4 рази дешевші, ніж українські. Раз, тобто ми більш цінні навіть в його очах, в наших зрозуміло, що ми безцінні. Але якщо говорити про кума, то обмін іде 1 на 200. Тобто вони готові віддати 200 українців тільки щоб забрати кума. І вони розуміють, що російських солдатів стільки не напасешся. От, і вони розуміють, що вони просто розходне м'ясо, просто яких будуть кидати під кулі і набирати інших. Тому я думаю, що це от третій етап, він ось такий саме. От, до речі, щодо кума ми ще поговоримо. Я би хотіла до мобілізації повернутися. От ви сказали, що так, і росіяни тікають в різних напрямках, зокрема Грузія, також є інформація про Фінляндію, і вони туди їдуть. Але така цікава інформація з'явилася: німецькі депутати від Зелених і Вільної демократичної партії, які входять до складу урядової коаліції, виступили з пропозицією надавати захист росіянам, які тікають від мобілізації. От як
це сприймати? З однієї сторони, хотілося б, щоб так росіяни не йшли на фронт і не воювали. З іншої сторони, не дуже хочеться і впускати цих росіян в європейське суспільство. Як тут правильно сприймати цю новину? Ну, для нас зараз дуже важливо, якщо ці росіяни готові скинути Путіна, скидайте. Якщо вони просто хочуть виграти і отримати в Берліні безкоштовну квартиру, і якщо в німців є зайва, дайте українським біженцям. Дайте тим, кому вона дійсно треба. Не тим, хто бігав 10 років, кричав «Путін вперед», «Я вне політики», а зараз їм кажуть, ну все, типу, давай слова кристалізувати в дії. Ні, ми вне війни, нам це все сложно, як це так в 21 веке. Ось цього не треба. Якщо у вас є зайва квартира, віддайте українським біженцям, яким зруйнували хату в Маріуполі, яким зруйнували хату в Херсоні. Дайте тим, хто постраждав. Так, якщо є люди, які готові здатися, прийти на територію України, принести зброю і карти російські, і сказати, що вони хочуть громадянство Німеччини чи там пожити, ну окей, забирайте. Тобто, як інструмент перетягування їхньої армії, можливе, але якщо у вас зайві квартири, і повторюсь, віддавайте їх краще українцям. Я не вірю в те, що цим можна зупинити Путіна. Ну окей, не хочуть не воювати, вони вивезуть їх в Німеччину. Яка різниця, де вони не воюють? В Німеччині чи в Росії? Да? Ну, бо скільки людей вони, власне, зможуть вивезти? Росія велика, вони не зможуть дати всім прихисток. Це і німців, багатьох політиків, схожі на легалізацію хороших русських, що, мовляв, винен Путін, не винен російський народ, але народ це підтримував, народу це подобалось, хлопали, 83% підтримка війни. Ну, було ж таке. Ну, жили, платили податки, були спонсорами війни. Так, однозначно. Так, звісно. Тому я думаю, що це така швидша легалізація, типу, і демонстрація цієї нейтральності, свободи, любивості Німеччини. Все ж таки краще чинити тиск на Путіна, руйнувати його зсередини. І я думаю, що цей процес, можливо, навіть на цьому тижні запустився. От щодо реакції на дії Путіна, які були останні дні, на всі його слова, бачимо реакцію терористів типу Гіркіна. Ну, наприклад, якщо він ще на мобілізацію відреагував більш-менш спокійно, він сказав, що він знав про це, що все, давайте будемо далі боротися в своєму ж дусі такому пропагандистському. Ну, а от щодо обміну Медведчука на азовців, в росіян дійсно сталася істерика, навіть того з Гіркіна він написав, що це гірше, ніж помилка, це гірше, ніж зрада. От така дія Путіна, яка от сталася буквально так, стала відомою в ніч на сьогодні, до чого може призвести? Чи це теж потягне за собою певні мітинги, і там будуть не лише лозунги «Нєт війні», ну, а ще про якусь зраду, можливо, люди будуть тепер писати? Дивись, водорозділ між елітами і звичайними росіянами відбувся. Його розпочав бравадно син Піскова. Ну, зачем ви мені дзвоните? Я же син Піскова. Ну, я не пойду. Ну, от якщо Путін скаже, ну, я і так буду служити родині. В Лондоні, в Парижі, в Барселоні. Ну, вони служать. Ну, ось так, як вони хочуть. А ось цих ваньок, встаньок, типу, будуть кидати під кулі і закопувати там же, навіть не повертаючи додому. От, і українські війська їх там закопають 300 тисяч, рівно стільки, скільки їх прийде. От, і цей видорозподіл відбувся. І це, скажімо так, гарний тренд такої доброї більшовицької революції. Да? Типу, коли зажравшися сім'я короля чи царя, хто в них там, я не знаю, не до імператора. Коли зажравшися сім'я і оточення з боярами вже не знають живі місяця, а ось цих дураків посилають під кулі. Ось це якраз привід для гарного військового повстання, яке, ну, призведе там до знищення. Гіркін, до речі, може його очолити. Якби він хотів війти в історію цієї війни, то він міг би бути якраз тим матросом, який може вбити Путіна. От якщо він це зробить, дійсно він війде в війну. Ні, ну залишиться диванним експертом, який навіть кордон із Кримом приїхати не зміг, тому що вчасно не збрив вуса, або збрив і не до кінця, я вже не пам'ятаю цю історію. Ну, от, тому історія про Гіркіна дійсно може вбити Путіна і на цьому все завершиться. Може очолити повстання і потім бути якимсь там генералом, йому віддадуть дачу Віксельберга або, наприклад, дачу Мільнера. Ну от таких відомих багатих росіян чистокровних. Ну от тому я думаю, що дійсно в нього буде можливість. Ну от і він міг би нею скористатися. Чи питання, чи побоїться, чи не побоїться. Ось це. А друге, дивіться, Путін показав, що кум це навіть більше, ніж мільйон росіян. Бо куму він давав красти, але і куму зараз він не пробачить по цій причині. Кум в нього почав красти.
Коли Медведчук з Погребінським, який зараз сидить в Баден-Бадені і насолоджується прекрасною німецькою погодою, носили соціологію, що 80% українців будуть Путіна з хлібом сіллю зустрічати, от вони казали, що гроші засіяні дуже глибоко, і там всі вже за вас, ми перелопатили це українське суспільство, ну і зараз ви тільки зайдете, ваші війська будуть зустрічати. Цього всього не сталося. Тому єдине, що хоче зараз зробити Путін зі своїм кумом, це піддати його тортурам, ну і зрозуміло, що вивідати, де залишки грошей, бо Медведчук підставив Путіна, і Путін зараз виглядає блазним і дурним на світовій арені перед світовими елітами, тому що він втратив російську державність. Дивіться, санкції, восьмий пакет на носі. Ну дійсно, всіх олігархів розірвали на шматки. Купа заморожених проєктів, купа заморожених грошей. Росія взагалі нікуди не рухається, технології не поступають. Це при тому, що Путін вже років 20, як інвестував в Північний Льодовитий океан, для того, щоб там знайти нові гази і нафту. Зараз Фінляндія, Швеція, Норвегія, Британія, Штати пішли добувати, а в росіян нема технологій. Далі, росіян куди хочуть, туди впускають, куди хочуть, туди не впускають. Просто таке враження, що віспа, чума просто на один народ впала, да, і називається це путінізм. Далі, які хочуть ціни на нафту, газ їм встановлюють, і Путін на це повпливати не може. Тому, насправді, геополітично все програв. Ну і вишенька на торті, НАТО наступають, і два північних сусіди, Швеція і Фінляндія, вступають в НАТО. При тому, що з Фінляндії просто з лука можна стріляти і потрапити в місто Петербург, власне, звідки Путін і з'явився. Ну, от тому, насправді, це дуже програшна для Путіна війна, в яку втягнув його Медведчук. Тому я думаю, що він дійсно хоче його потримати за горло, от, і віддячити за цю авантуру, з якої він зараз точно вилізти не може. Тобто виходить, що ще не ясно, де Медведчуку було краще, чи в Україні, чи в Росії. Був в безпеці. Тут зрозуміло, що його допитували, він давав покази на політиків, з якими крав, там, на екс-діючих чиновників, політиків, на своїх колег з ОПЗЖ, на деяких депутатів з Верховної Ради, які зараз, як вони медійку проти України запускали, різні канали, газети, да? Як вони лідерів думок купляли. Зрозуміло, що всі ці прізвища він сказав, і ці всі докази на відео зняті, я думаю, що він буде дуже популярним ютуб-блогером пасивним таким, а можливо навіть в тіктоці, але тут була безпека, він знав, що його не вб'ють, не заколять, не заріжуть, і за ноги вверх він підвішений не буде. Там такої впевненості немає. Більш того, якщо аналізувати власне все, що там відбувається з Сурковим, з його соратником, ну в Путіна явно не позитивні амбіції щодо свого кума. Ну скажімо так, нових дітей вони хрестити там точно не будуть. Це точно. От разом з тими всіма новинами про ядерний шантаж, про мобілізацію, окупанти планують провести референдуми, вони спішать, вже є навіть дата, мовляв, з 23 по 27 вересня так звані голосування мають бути на окупованих територіях. Там вже є інформація, що можна голосувати без паспорта, реєстрації місця проживання, тобто зрозуміло, що це все буде фейкове. Чи зміниться хід війни, якщо навіть зараз Путін оголосить свої фейкові, знову ж таки, результати? Чи повпливає це на хід війни? Навпаки. Путін грає зараз на максималках. Те, про що я говорив на початку. Референдуми приєднання, погрози ядерної зброї. Це говорить про одне. Немає військових перемог. Путін не зміг, як воєначальник, продемонструвати жодної перемоги. Він в своєму зверненні говорить, ми освобождали села на Херсонщині. Так вибачте, ми цілу країну хотіли загарбати, а зараз освобождаєте села на Херсонщині. Ну він весілля в Калинівці чи в Малинівці передивився, да? Він там села освобождає. Нова власть приїхала. Так вона як приїхала, так і поїде. Треба було фільм додивитися до кінця. Тому, ну, він програв. Всі побачили, що король голий, що короля можна легко вбити, що короля можна легко зламати. І я думаю, що ось щоб про це все не говорили, він трошки хоче помститися ось цим активним росіянам, які там сильно не кричали «Ура, ура, Путін, ти освободив два села». Ну, от, але і він їх хоче на фронт пошвидше, але якщо для всієї країни, він нічого не зробив. Ну, тобто, да, потрачені мільярди на війну, там, ми знаємо, що день війни коштує 1 мільярд доларів. От 200 мільярдів він засипав на війну. І що, Україна зникла? Чи геополітичний розклад змінився? От тому Путін
Путін зараз хоче ці референдуми, щоб замилити очі. Дивіться, навіть по інтеграції цих територій з 230, якщо я не помиляюсь, шкіл в Херсоні, то тільки дві почали працювати за російським законодавством, де вчителя погодились викладати російською. Навіть ліцей імені Пушкіна, навіть вони відмовились. Тому ці референдуми теж не спрацюють. Це фейк. Причому зараз ми бачимо, що всі ключові держави світу починаються від країн НАТО, Європейського Союзу, Штати, Канада, Британія, Німеччина, навіть Туреччина сказали, що ці фейкові референдуми визнані не будуть, це ніяк не повпливає. І найголовніше, Путін себе заганяє в пастку. Ну от проводить він референдум, наприклад, ну умовно називаємо, в Херсоні. А через 2-3 тижні українці Херсон звільняють. Невже він наївний, примітивний думає, що якщо він скаже, все, Херсон після референдуму, Росія, і тепер захищається ядерною зброєю. Він що думає, що українці зупиняться і не підуть далі в атаку? Та звісно, ну це навіть може бути в день голосування це буде, якщо він буде проводити. Тоді він втрачає обличчя повністю. А ще одна річ, скажімо, цим можна лякати деяких західних лідерів, наприклад, в Берліні, це повірять. Наприклад, в Парижі, це повірять. В Україні не повірять це. Це тільки більше розізлить українців і дасть їм більше змоги ще лютіше бити російську армію на нашій території. Крапка. Більше в них нічого не вдасться. Тому те, що Росія зараз намагається грати цю браваду при поганій грі, на нас це не діє. Тобто ось ті погрози, наприклад, українці вже вересневу цю промову Путіна дивилися з попкорном. Правою рукою відправляючи донейти для Збройних сил України. Ось в що він перетворив нашу країну. І насправді країна дійсно подвійного призначення, де кожен дизайнер розуміє, що йому робити, де кожен айтішник розуміє, що йому робити, де кожен солдат розуміє, що йому робити, де кожна матір і донька знає, що їй робити. Тому насправді він програв. Ну от зараз наше завдання довести це до кінця, звільнити свої території і знищити його і як політика, і як військового начальника. Ну і зрозуміло, що як людину, але я думаю, що для цього треба створювати на базі ООН військовий трибунал для військових злочинців і зробити так, щоб він там відповідав. Перший керівник ядерної держави повинен піти під трибунал. Дійсно, я думаю, що Путін те, що він програє, він і сам це розуміє. Звісно, він не хоче про це говорити і говорить, що він не блефує. Втім, як ви думаєте, зараз рятуючи свою шкуру, вже навіть не борючись за територію, думаєте, вже швидше перейшло, називається операція «Врятуй себе і своє обличчя», якщо так можна сказати, кого він може прибрати зі свого близького оточення, тому що там теж зараз не все добре, в них є частина людей, які, вочевидь, ненавидять Путіна за розв'язану війну, і тепер вони не знають, як це зупинити, тому що Путін не може програти, впасти лицем в болото, як він думає, хоча він давно вже там, в цьому болоті. Кого він може прибрати, можливо, замінити, якісь зробити кадрові перестановки? Я думаю, що син піском точно піде служити. Я думаю, що цього малого покидька і мажора точно кудись відправлять, тому що він же ж не тільки батька принизив, він Путіна принизив. Він показав 150 мільйонам росіян, що ви лайно, а є от білоручки, яким не можна нічого робити. На іншому рівні, так, буде він вирішувати. Так, і вони в іншій планеті. Це ви будете вмирати під Херсоном і Донецьком, а син Лаврова, Піскова, путінський цей весь виводок, вони поїдуть в Швейцарію, тому що там безпечно, там чисте повітря, там близько сховані їхні гроші, там гарна медицина, там можна створювати сім'ї і прекрасно жити. Приблизно так само, як на Алтаї, тільки життя краще. От тому, насправді, я думаю, що потрібна буде сакральна жертва, і от якраз таки цей усач менший, він повинен якраз таки буде поїхати кудись в Україну. Якщо не поїде, то для Путіна це буде означати, що він з цим змирився, і вже навіть сином Піскова управляти не може. Батьком-то він управляє по старій привичці, тому що він як кінь загнаний просто в ряд, і він постійно буде йти, навіть якщо в нього закриті очі. А от уже сином Піскова він керувати не зможе. Тоді питання, а чим він взагалі може керувати? От, і я думаю, що для росіян це теж видно. І ось ці матері, які дивляться, ну от виросли їхні хлопці, їм 18, комусь 25, комусь 23. Ну що, вони їх рожали для того, щоб Путін їх там перестрілював. От, тому я думаю, що хвиля буде, повинна бути. От, якщо не буде зараз перевороту і путчу, який скине Путіна, не знайдеться лідер, то ця нація приречена на наступні 100 років. Просто бути рабами.
От зараз них найкращий шанс змінити режим. А щодо Путіна, зрозуміло, що буде дивитися, збивати два типи людей. Перше – це сакральні жертви, щоб показати свою силу. А друга – це потенційні конкуренти. Зрозуміло, що Мішустін вже грає в свою гру. Медведєв грає в свою гру. Ну там Ходорковський із Лондона, але теж грає в свою гру. Алла Пугачова з Галкіним явно перша леді і... І президент, тільки питання, хто з них буде перша лідія, хто президент. Але теж своя гра. В Росії вже є топ-5 кандидатів президенти. Тому ну, до речі, якщо запитати, якщо оптимістичний сценарій, що можуть скинути владу, хто може стати на місце Путіна, так би мовити, з адекватних людей, з опозиції? Подождіть, а це що, адекватний зараз? Та будь-хто, візьміть бомжа, який під Кремлем спить, бухає і мочиться на мертвого Леніна, він буде точно таким же президентом, як Путін. А в чому різниця? Його причешуть, його одінуть, заведуть 10 двойників, дадуть офшор на 100 мільярдів, дадуть Кабаєву якусь там свіжу, і все. От вам Путін. А що, Путін хіба не такий був? Ну, носив за Собчаком чемодан з грошима і Віагри, да, від якої він потім і помер, від передозіровки серце стало. Ну, щось Ксенія Собчак про це не говорить. От. Але це правда. От, ну, знову ж таки, таких же, як Німцов, назначати не будуть. Да? Тобто, ну, от будуть якогось такого бомжуватого Путіна, просто якого треба буде вичухати, це, або алкоголіка якогось. Ну, дивіться, там нам все рівно, хто там буде, наше завдання їх демілітаризувати і денуклеаризувати, щоб в них не було ядерної зброї, щоб не світу не порожало. Але це ж не тільки наш виклик, це виклики взагалі Європи і Західного світу. Вони теж від цього постраждають. Мільярд людей може згоріти, якщо цей придурок буде використовувати ядерну зброю. Це навіть, якщо навіть це буде мінімальна річ, там ядерна АЕС наша. Ну от, а і друга річ, дивіться, я не думаю, що там були якісь адекватні. Єдині адекватні, які правили Росію і Російської імперії, це іноземці, які туди приїжджали. З Німеччини, оці всі британські сім'ї. Оце єдині, хто управляв Росією нормально. Якщо місцеві там брались управляти, нічого там не виходило. От, були гарні випадки, коли Хрущов, от вихідець із Донецька, управляв Радянським Союзом. Це, напевно, найкращі моменти. І приїхався по Сталіну. От і демонстрував браваду, і був дійсно політиком. Але я думаю, що українці, точно жоден з українців не захоче очолювати Росію, тільки можливо для того, щоб її просто знищити. Ну от, якщо серйозно, нам не важливо, чесно. Чи є там список претендентів? Є. Те, що Медведєв грає зараз відвертого дебіла, говорить про те, що він не хоче згоріти, не долетівши, власне, до фінальної точки. Зрозуміло, що він бачить, що Путіну недовго. От він зараз включив ось цей режим. Огняні огні, мечі, коні, що там в нього тільки в голові, вже там всадники якісь їдуть. Але це самозбереження. Розумієте, Медведєв через місяць, там, коли не стане Путіна, він скаже: дивіться, президентом може бути той, хто має досвід президентства. І тут Медведєв буде просто на коні. Тому зараз він грає дурня, потім, я думаю, що тільки не стане Путіна, перші серйозні заяви будуть обов'язково зі сторони Медведєва. Це однозначно. Мішустін в грі, Собянін в грі. Ну, от, я думаю, що половина РНБО розділиться на 2-3 людини і стануть таборами їхньої підтримки. Тому там людей більш ніж достатньо. Скажімо так, чи можлива Росія без Путіна? Можливо. От, чи буде вона... більш миролюбивою – не факт, але як мінімум в нас буде ще довга пауза років 10-20, щоб підготуватися. Це в випадку, якщо вони самі його заріжуть і, ну, типу, війну закінчать, да, типу, тим, що гравець не з'явився на поле. Да? От, але це теж буде час підготовки, тому що їхні амбіції щодо Криму, України, вони не міняються. Їхня стратегія, вона така залишається. Тому Україні дійсно треба буде подумати. Ну і плюс Рамзан Кадиров. Рамзан Кадиров точно хоче, він вже почав цю президентську гру. Ну, от те, що він демонструє, що він готовий міністром бути, що він Росгвардії готовий очолити, ще там мільйон цього, це мова про те, що він переріс республіку, те, що він відставку йде. Він хоче або прем'єр-міністром, або президентом, або більший куш. Якщо він цього ну, ти вже вказуєш на помилки він Росії. Буде від'єднувати, він буде від'єднувати Чечню і буде робити там багатий емірат. Ну, от, який буде дуже релігійним, от, який буде погрожувати Росії, шантажувати Росію, ну і буде брати гроші з багатих країн Близького Сходу, ну, от, просто щоб бути просто такою армією найманців, які на замовлення, ну такий типу Вагнер-2. Зрозуміло. Ну, ми насправді спостерігаємо уважно за всіма процесами в Росії. Це Фабрика новин. Ставте лайк, дзвіночок, підписку. Тут все найважливіше. Слідкуємо, можливо, слід чекати вже незабаром нових мітингів в Росії.
можливо, дійсно люди будуть частіше виходити на вулиці попри затримання. Микола Давидюк, політолог, дякую вам за цікаву розмову. Дякую.